Говоримо про молодіжну політику Києва сьогодні в проєкті «Третій сектор» на Київ ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в гостях у мене знайомтеся. Це голова Київської міської молодіжної ради при Київській міській раді Дамір Рахматулін. Вітаю. Так, добрий. І насамперед, от будемо сьогодні багато говорити про молодіжну політику Києва. Насправді, чим ви займаєтеся? Ви доволі є такий молодий орган, насправді, і дуже багато державних органів, місцевих органів мають так само молодіжні ради. І це певним чином такі консультативно-дорадчі органи при різних радах та відомствах. Пропоную розпочати саме от з історії створення, взагалі, чому було створено молодіжну раду, Київську міську молодіжну раду. І, по-перше, коли? По-друге, яка причина взагалі? І чим ви наразі от займаєтеся? Через що якраз ви маєте існувати? Так, да, дякую. Перші документи, в принципі, з'явилися у 21-му році. Ось про Київраду проголосувала про взагалі утворення молодіжної ради, але там затягувався процес, та тільки в наприкінці 23-го року з'явився, якраз обрали перший склад молодіжної ради, туди вийшло 55 осіб. Ось, а саме мене там обрали головою на спочатку 24-го року. Ось, а там ми зараз працюємо. Ми перший склад молодіжної ради. До нас саме входять такі представники, як там 11 представників від громадських організацій, 3 представника від громадських організацій ветеранського типу, 23 представника від студентського самоврядування та коледжів, 11 представників від шкільного самоврядування, 1 представник від Малої академії наук Самоківської та 6 представників від політичних фракцій, які представлені в Київраді. Що нашу діяльність, да, правильно сказали, що ми являємося консультативно-дорадчим органом. Тобто у нас є дві основні наші стези. Це перша історія, це про саме комунікацію з Київрадою. Це ми, члени молодіжної ради, завітають на майже усі комісії Київради та саме захищають інтереси молоді в стінах мерії. Ось та комунікація також відбувається з Київською міською державною адміністрацією та виконавчим органом Київської міської радою, саме з департаментами, особливо з департаментом молоді та спорту, з департаментом соціальної політики, суспільних комунікацій. Та навіть у нас є люди, так, члени молодіжної ради, котрі навіть вітаються та зустрічаються з департаментом там інфраструктури, транспортної інфраструктури. Ну зараз поки транспортної інфраструктури. Ось. А друга історія – це все ж таки про проєктну діяльність. Тобто, насправді, у нас є проєкти, які ми зараз реалізуємо. От про проєкти будемо ще далі говорити в нашій розмові. Ще щодо такої загальної інформації про молодіжну раду. По-перше, знаю, що у вас офіційно з 14 до 35 років учасники. І, до речі, як і в багатьох органах, так само у вас є представники від політичних фракцій, які представлені в Київраді. Яким чином от обираються саме ці представники, наприклад? А дивіться, якщо ми будемо розбирати саме виборчий процес, як взагалі ну, можна долучитися до молодіжної ради? І тут маленьке таке уточнення, перепитаю, можливо, комусь із наших слухачів, хто зараз слухає, можливо, цікаво, а як потрапити до вас у молодіжну раду? От якраз от таким чином. Да, перше, у нас зафіксовано 55 місць. Та вони розподілені саме по квотам. Там студентське самоврядування, шкільне самоврядування, те, що я говорив. Перший етап – це юридичний. Тобто на сайті Київради з'являється інформація щодо, можна зареєструватися собі, подати кандидатуру. Особливо це дуже важливо, що це повинен бути суб'єкт подання. Наприклад, від громадських якоїсь організації. Ось, вони подаються. Перший етап – це сугубо юридичний. Потім вже на другому етапі, зараз як це відбувається, це колегіум депутатів. Та вони виставляють рейтинговим голосування саме там тих людей, котрі там найбільш підходять для того, щоб стати членом молодіжної ради. Але хочу також сказати, що ми, співпрацюючи з Київцифровим, робимо все можливе, щоб найшвидше зробити все ж таки саме голосування в Київцифровому. Але це все ж таки зараз ведеться ця робота, так. От з приводу Київцифрового, скажу, дуже багато зараз ініціатив, які проходять якраз голосування в Київцифровому. Далі пропоную поговорити більш вже про діяльність вашу, більше про проєктну діяльність. І пропоную почати з
проєкту, який називається «Відважні серця Києва», де ви, завдяки якому ви підтримуєте Збройні Сили України. Розкажіть, яким чином це відбувається, як молодь Києва долучається до такої підтримки? Да, «Відважні серця Києва» – це якраз був аукціон. Ось, а ми коли їздили до наших хлопців на фронт, до лінії фронту, ми там везли їм різноманітну гуманітарну допомогу, та вони нам давали, можна сказати, сувеніри з собою від вистрелених різних там снарядів та щось там зв'язаної з військовою тематикою речей. Ось, і ми ці речі взяли, а ми їх кастомізували. Ось, і вже на аукціоні провели, та ми головна ціль наша була це зібрати нашим бійцям на реби. Ось, і якраз нещодавно ми змогли відвести ці всі реби нашим бійцям, те, що, ну, в принципі, що збиралося. Ось, в принципі, у нас відбувається кожен місяць ми якісь у нас поїздки та відправки бійцям. Це може бути забільш частіше за всього, це київські батальйони. Хоча у нас також є гарна комунікація з іншими там батальйонами інших регіонів. Ось. А зачастіше ми їздимо якраз до Донецької там області. Як часто ви їздите на схід? І які напрямки? І, власне, хочу запитати про те, як ви, чи ви співпрацюєте з конкретними батальйонами, як ви дізнаєтеся про потреби, на які, які ви збираєте, і для того, щоб потім поїхати підтримати? А ми зачастіше за всього це місяць-два, тож кожен місяць-два ми їздимо туди. А куди саме це в нас, ну, першочергово це Донецький напрямок, тобто Донецька область. Далі також ми їздили до Херсону. Та, в принципі, всіх більше за всього схід. Щодо бригад, у нас ми дуже плідно співпрацюємо, тобто допомагаємо 109-й бригаді. Ось. Та, в принципі, іншим, ну, там, це не київська бригада, да, іншим київським бригадам. Як ми там, наприклад, получаємо інформацію, що у нас є чи від знайомих, ось, наприклад, на жаль, сталася трагедія, один з членів молодіжної ради, який якраз служив, він загинув нещодавно. З позивним «Ірландець». Так, так. Да. Ось, та це змушує нас все ж таки все більше і більше допомагати нашим військовим. Ось. Та зараз ми якраз співпрацюємо з Київською міською військовою адміністрацією, котра на прямому контакті з усіма нашими київськими бригадами, та ми разом з ними якраз нещодавно також їздили. Ну, цю інформацію ми отримуємо саме від них чи від наших знайомих. Продовжуючи далі про інші проекти говорити, Київський молодіжний форум, який ви організували, це вже не перший раз був, якщо я не помиляюся, вже до того проводився такий, чи помиляюся такий? Київський молодіжний форум, ми нас, по-перше, там, який проводився, це ми були долучені. А зараз ми говоримо про те, що ми будемо зараз створювати. Ми запросимо багатьох представників від інших молодіжних рад до Києва. Все ж таки познайомимося ближче. Та це має на меті взагалі, це все ж таки більше консолідована праця щодо молодіжних рад по всій Україні. Щоб ми дійсно розуміли, як нам, можна сказати, двигатися там далі. Ну, я бачив, до речі, ви дуже часто зустрічаєтеся з іншими молодіжними радами інших міст, там і Одеса, інші міста є. Як у вас взагалі відбувається співпраця? Тобто ви зараз знайомитеся, а потім от на молодіжному форумі, можливо, ви будете якісь, я не знаю, резолюції навіть створювати, якісь спільні проекти. Розкажіть, що в планах взагалі? Да, у нас насправді одна з перших молодіжних рад, з котрими ми познайомилися, це Харківська міська молодіжна рада при міському голові. Ось, та справді ми завітали також до там, та співпрацюємо з Одеською молодіжною радою, з Львівською обласною молодіжною радою, з Миколаївською молодіжною радою, з Полтавською молодіжною радою, там молодіжними радами, от нещодавно там Бориспільською також. Ось у нас дуже, дуже гарна справді комунікація. Ну, по-перше, це все ж таки знайомство. По-друге, це все ж таки те, що в них є, вони вже декілька років існують, в них є якесь розуміння, як взагалі працюють вони. Тобто це все ж таки про те, що вони, ну, можуть давати нам свій досвід, який ми можемо використовувати саме в Києві зараз. Ось, а саме на форумі так, да, буде все ж таки історія про те, щоб створити щось спільне та організовувати усі ці процеси.
До речі, як на сьогодні, от ви вже назвали кілька міст, де існують молодіжні ради, наскільки сьогодні взагалі є і актуальним, і справді існують от молодіжні ради при різних місцевих радах. Наскільки це сьогодні є важливим, і чи справді в усіх містах України вже такі молодіжні ради представлені? Справді дуже багатьом міст України вони представлені, саме в великих та навіть маленьких також. Це насправді дуже важлива історія. От ми знаємо про такий наратив, що от молодь – це наше майбутнє. Ось, я хочу зазначити те, що це майбутнє вже наступає. Ось, та саме молодіжні ради, справді, вони дають змогу більше познайомитися практично, як взагалі вбудовується комунікація та як працює місцеві ради та адміністрації та районні та обласні. Тобто, розуміння всіх цих процесів дає нам дійсно великий шанс для того, що коли все ж таки саме наша молодь, наше покоління, воно зайде в п'єдестал, в велику політику, ми можемо зрозуміти ці речі, тому що ми ще декілька років тому назад їх проходили через молодіжні ради. Також дуже важливо зараз, от якщо ми говоримо про те, що відбувається зараз, це саме комунікація між молоддю в цілому регіонів та міст та з адміністрацією. Тому що є не завжди там в усіх цих містах відбувається, але все ж таки є там проблемні історії. А якраз молодіжні ради, вони виступають таким мостом між молоддю та громадськістю та адміністрацією своїх міст та областей. От, до речі, дуже багато є різних громадських організацій, в тому числі або певні наглядові ради, там по-різному вони називаються в державних органах, які намагаються, от як ви сказали, якраз оцей місточок побудувати між суспільством і владою. І тому виникає у мене відразу питання: Київська міська молодіжна рада, які має от можливості і взагалі інструменти на те, щоб впливати на Київську міську раду для прийняття певних рішень, для допомоги суспільству, яке ви, молодь представляючи, там все одно ж це частина суспільства. Які оці інструменти ви маєте для того, щоб впливати? Насправді, я хочу подякувати, в принципі, Київській міській раді за те, що вони дали нам дуже багато можливостей саме в праці з ними, співпраці. Ось, які саме предмети? Це, по-перше, те, що кожен член молодіжної ради має змогу долучитися до роботи постійних комісій Київради. Тобто, наприклад, нещодавно там також відбувалися комісії, та члени молодіжної ради були присутні. Тобто, вже відбувається пряма комунікація з профільними, з профільними комісіями та депутатами в всіх напрямках. Далі це комунікація, відкритий доступ саме до комунікації з керівниками департаментів та управлінь. Тож от зараз справді там моя задача як голови так це зробити, щоб саме комунікацію з там якимось головою департаменту, да, там членами молодіжної ради. Я їх своджу та ми починаємо працювати надалі в різних проєктах та в різних ініціативах. Ось, от щодо якраз можливості молодь справді може звертатися до нас, якщо є якісь проблеми чи пропозиції. Та ми зможемо їх протягнути через постійні комісії або через все ж таки сесію Київради. У нас є на цей дозвіл та доступ до, в принципі, цієї комунікації. А якщо говорити про приклади, от останні якісь рішення, на які ви вплинули, які вони були? По-перше, що останнє це була у нас історія саме з управлінням туризму. Ось там ми якраз вбудовуємо новий проєкт спільно, там ми допомогли їм з вирішення питань щодо транспорту якийсь, вирішення питань до транспорту. Це саме про те, що члени молодіжної ради, котрі дізналися, вони скомунікували між собою та з управлінням туризму, та зараз ми будемо якраз починати новий проект в цьому напрямку. А чи це була ще у нас там премія Верховної Ради України, також молодіжна рада висола там представників, котрі також обирали на засіданні молодіжної ради. Ось, та в таких напрямках зараз працюємо. Також особисто ми дуже спільно працюємо з там військовою адміністрацією, це Київською міською державною адміністрацією, саме в напрямку там волонтерства та допомоги військових чи цивільних. Ось, і зараз зовсім скоро буде запускатися новий проект щодо соціального житла для молоді.
воно, в принципі, існує, але проблематика є та, що молодь, в принципі, не дуже знає про те, що така змога справді існує в нашому місті. Та ми хочемо підняти наголос та зробити те, щоб показати молоді, друзі, ви можете спокійно звертатися, та ми вам зможемо допомогти. А насправді це дуже важлива історія. Особливо також в контексті внутрішньопереміщених осіб, особливо молодих. Ось, і ми якраз хочу також, бо дійсно у нас є члени молодіжної ради, котрі якраз цим питанням також займаються дуже плідно. З приводу соціального житла для молоді, насправді ще є питання, бо наскільки я знаю, державна програма вона існує давно. А на жаль, от скільки я знаю людей, які зверталися якраз, там дуже велика черга і насправді дуже багато років чекають. А як от нинішній проєкт, який ви будете втілювати, наскільки він покращить цю ситуацію? Що буде цьому? Ну, по-перше, це справді комунікація з управліннями та департаментами, котрим це по цьому профілю. Тому що, по-перше, це дуже багато людей не знають саму процедуру, як взагалі це проходить. Тобто, наша задача буде допомогти з точки зору юридичного, як взагалі це заповнювати документи, куди та потреба буде йти. А по второму, це все ж таки ми будемо також говорити про можливість збільшення соціального житла саме для молоді. Та особливо тим людям, котрі вимушено переміщені особи. Ось. Тобто це буде якраз комунікація саме з профільними департаментами. По цьому. Зараз вони от якраз прописуються, це вся історія, це весь проєкт, а зовсім скоро ми зможемо його презентувати. До речі, з приводу незнання, нещодавно буквально, от, коли були прильоти в Києві, Володимир Бондаренко, заступник секретар Київради, так, дякую, якраз публікував, наприклад, нагадування, як через додаток «Дія» можна, якщо у вас було пошкоджено житло або речі, як можна подати на відшкодування. І так само, от, я коли почитав, я справді начебто раніше і знав цю систему, але все одно дуже багато нової інформації можна отримати. І максимально, я думаю, це дуже добре, коли треба публічно про це говорити, так, і так. Треба людям розповідати і пояснювати, як цей процес взагалі відбувається, тому що в наш час бюрократія, вона дуже велика і насправді дуже багато різних моментів є, які треба вирішувати. Далі, про покращення життя молоді, насправді, хотів ще запитати, які проблеми на сьогодні для київської молоді виникають, які справді треба вирішувати, або ви вже думали про це, або ще, можливо, якісь в перспективі будуть плани нових проєктів. От що на сьогодні київська молодь, чим занепокоєна? Справді, вона... це... таке дуже цікаве питання, тому що, в принципі, проблема основна – це те, що дуже багато, багата частина, не всі, але багата частина молоді, вона взагалі не заінтересована, там не, ну, їм не цікаво взагалі, як живе місто. А це є проблемою. Тобто, дуже багато проблем, які виникають у молоді, вона насправді дуже там можна легко їх вирішувати. Просто нам потрібно розуміти, як взагалі функціонує місто. Тобто, наприклад, для нас дуже сильна задача це показати, що так, ми той місток, який вам допоможе. Тобто, роз'ясни, як взагалі ведеться комунікація, роз'ясни, як працює міська влада, всі ці процеси. А живемо зараз дуже в такому активному стані, ну, тому що, на жаль, у нас така ситуація в країні склалася, да, через війну. Ось, тож у молоді також є питання, а що їм робити, як взагалі жити, чи виїжджати з країни, чи ні. Особливо це стосується школярів, котрі там закінчують вже школу. Ось, тому нам потрібно, як органу, так, при місцевій владі, зробити те, щоб молодь, в принципі, була зацікавлена залишатися в місті, та, в принципі, залишатися в країні. Зараз ми якраз гадаємо, що ми справді зможемо зробити. Через декілька там днів буде президія молодіжної ради, та буде вирішення, прийнята стратегія, в принципі, розвитку, та що ми будемо робити вже в глобальному плані, як молодіжна рада.
А якщо говорити от конкретно, які це сфери можуть стосуватися, ну, банально скажу, можливо, молодь хоче, я не знаю, парк біля свого навчального закладу. Наскільки от такі питання навіть піднімаються там от з приводу урбаністики, з приводу покращення, ну, в тому числі, знову ж таки, парки, або тротуари, або велодоріжки, наскільки оці от такі міські питання, які є актуальні, вони залишаються актуальні, вони покращують, є місцями там певні проблеми. Для молоді це є цікавим чи ні на сьогодні? Не всім, але все ж таки частині є зацікавленість, та вони починають розбиратися та знаходити шляхи вирішення цих проблем. Ось. Хочу зазначити, що з цим молоді, котра, в принципі, зацікавлені, ми можемо цим допомогти, тому що ми якраз комунікуємо з департаментами, там, особливо департаментом там, благоустрою. Тож ці питання можуть бути вирішені. Ось. Але ми не говоримо про всю частину молоді. Тож просто потрібно розуміти, що, на жаль, просто проблема в першу чергу є те, що молодь просто не знає, куди їм йти. Що вони будуть робити тут. Ось. І нам потрібно все ж таки, ну це все ж таки наше там одне плюс-мінус покоління, зрозуміти, а справді, чого ми хочемо. Ось. І зараз ми цим займаємося питанням. Дуже плідно та спілкуючись з різними представниками молоді, та я хочу там зазначити, що молодь, взагалі, там по законодавству України це з 14 по 35 років, тож це дуже така широка вікова ламка. Але все ж таки ми зараз, просто спілкуючись з ними, з усіма ми будемо розуміти справді, що саме ми повинні робити. А яким чином відбувається такий діалог? Ви проводите якісь зустрічі? Так, це про зустрічі. Насправді це про зустрічі. Це може відбуватися на якихось форумах. Тобто не тільки, що ми там організовуємо, а й та наші там партнери та, в принципі, інші громадські організації чи там навчальні заклади. Ось це справді відбувається все при зустрічах та при діалогу з тими людьми. А з ким ви ще співпрацюєте, до речі, окрім місцевої влади? Чи є у вас якісь контакти з вищими навчальними закладами, там, школами або місцевим молодіжним самоврядуванням? А як це, ну, чи відбувається отакий от контакт? Так, через них? Він відбувається, тому що, в принципі, ці всі представники, вони представлені в молодіжній раді. Тобто це від різних громадських організацій, це може бути громадські організації, якісь там направлені на більше гуманітарну історію, та може бути також там ВПО та, в принципі, громадські організації по якимось іншим сферам. Ось, щодо шкільного самоврядування, це справді дуже класна історія в Києві, тому що шкільне самоврядування в нашому місті, воно дуже розвите. Ось, у нас дуже багато, 11 представників шкільного самоврядування саме в молодіжній раді, але я, в принципі, сам очолював Шевченківський район, ще коли навчався в школі. Ось, і я знаю, що там дуже багато людей та багато молоді саме тих, хто навчається в школах, вони активні. Тобто є така об'єднання, це Київська міська рада старшокласників. Ось та і ще є учнівська ліга шкіл, я не пам'ятаю, як це. Є ще там студентська, але це там різні є організації. А студентами також. Студентами саме з університетами у нас представники майже усіх самих великих університетів саме в Україні та в Києві. Тобто у нас є представники КНУ Тараса Шевченка, від Могилянки, від КПІ. Тож дуже багато також представників. Так саме через цих представників ми ведемо комунікацію там, з парламентами. Ми можемо організувати зустрічі, організувати якісь форми, організувати якусь, в принципі, діяльність, чи, в принципі, їм допомагати в вирішенні там якихось питань, що там, стосуються молодіжної політики в нашому місті. Уже на завершення, я думаю, останнє це питання буде взагалі про перспективи. Наскільки от молодіжна політика, вона в Києві має якісь шанси і насправді буде дієвою. Ну, це я говорю якби за те, що ви близько року працюєте лише, тобто практично результатів ще дуже мало. Хоча вони є. Насправді дуже багато проєктів, які ви вже втілюєте. Але на перспективу, як ви банально, навіть запитаю банально, якою ви бачите Київську міську молодіжну раду там через декілька років, що зміниться? Насправді я бачу, що це дуже буде потужним органом, де молодь Києва зможе піднімати та вирішувати свої питання, які стосуються там, в принципі,
всього там в Києві. Тобто, а от з точки зору, от я говорив там раніше, молодіжна політика, та й таку також зазначали. А дуже гарне питання: а де закінчується молодіжна політика? А де сама молодь це вирішить? Тобто, насправді, можливо, в 35 років? 35 років, так, да. От, але в принципі. Насправді це може, я хочу, щоб цей орган дуже став ефективним. Тобто, щоб нові члени молодіжної ради, вони справді розуміли, яка у них є потенціал до розвитку. Що я хочу, це те, щоб молодіжна рада, там, на кожній постійній комісії були члени молодіжної ради. Вони співпрацювали з департаментами. Це може зараз, це там військова адміністрація, так? В цивільних шляху це все ж таки ми більше говоримо про цивільну адміністрацію. Тож це саме приглиблене залучення молоді саме до, в принципі, усіх процесів в місті. І насправді Київ дає дуже багато змоги це зробити. Ми знаємо, що наше місто, саме Київрада, якщо ми будемо розбирати, там дуже багато представників різних політичних сил. Тобто нема, можна сказати, узурпації однієї з політичних сил. Ось, та теза насправді дає змогу справді з різними думками молоді долучитися та працювати в тому напрямку, в якому вони хочуть. Ну, сподіваюся, так і буде. Дякую вам за розмову. Нагадаю, в проєкті «Третій сектор» був голова Київської міської молодіжної ради при Київській міській раді Демір Рахматулін. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на Київ ФМ.